Вище й за межі під таким девізом до Харкова завітав довгоочікуваний гість Туманного Альбіону. Новий позашляховик Land Rover Discovery презентували під вишукану живу музику кельтської арфи та шотландської волинки. Іменно так виглядить магнітола базової комплектації Land Rover Discovery. Аплодисменти! Якщо говорити про справжню британську вишуканість, традиційність та автомобілі, краще згадати Уінстона Черчилля. «Мої смаки надзвичайно прості, мені подобається тільки найкраще», – сказав, як відрізав британський прем'єр 20-го сторіччя. Шанувальники Land Rover сторіччя 21-го цілком із ним згодні. Супермашина, великолепная эргономика. Но честно сказать, вот если бы не количество народу, я вообще бы отсюда уже не вылез бы, а уже уехал бы на этом автомобиле в самое ближайшее время. Я его действительно долго ждал, целых 2 года. Я последний раз расстался с Discovery 2 года назад, и теперь наконец-то он здесь, и я его приобрету. 7 повноцінних сидінь, які можна складати і розкладати за допомогою власного смартфону. Новий Discovery буквально розуміє свого господаря з півслова. Він готовий відкривати разом з вами найпотаємніші куточки планети, куди не сягала ані людська нога, ані будь-який інший транспортний засіб. Я тестував автомобіль, мені дуже подобався 2-літровий дизель. 240 лошадиных сил, машина супер динамичная. Я думаю, что в этом сегменте с этим двигателем у нас будут большие продажи. Мы уже продали 2 автомобиля. Поки вони до нас їхали. Отже, взірець британської якості та надійності вже у першій столиці. Не можна безкінечно захоплюватися як ірландськими танцями, насолоджуватися як шотландським віскі і просто з комфортом буквально жити у ньому, наче у затишному англійському будиночку. Тільки будьте обережні, звикання виникає після першого тест-драйву.